Зараз ми трошки змінили наш формат. Ми зіграли дві вистави, перевірили на глядачі. На нашу думку, це блискуча, талановита п'єса Вампілова, одна з кращих п'єс у світовій драматургії. Поставити виставу за п'єсу Вампілова у молодого режисера Івана Уривського виникло ще на другому курсі інституту, коли він вперше стикнувся з цим автором. Як-то вот до сих пор во мне вот идея живет. Было вот два названия, наверное, вот мне хотелось. Это «Утиная охота» и «Старший сын». Бажання поставити саме за п'єсою «Качино охота» виставу «Останній день літа» співпало і у керівництва театру, і у молодого режисера. Коли я подивився сцену, мені показалось, що на цій сцені можна спробувати висказати якісь мислі по цій п'єсі. Тобто це мислі. У нас не було цілі охватити всю п'єсу, ця п'єса дуже велика, дуже складна. Очень хорошая, мощная, как попытка заглянуть в мир вампиров. Хоч п'єсу і написано 46 років тому, у зовсім інші часи, але проблеми, підняті в ній, актуальні і зараз. Вони поза часом. Настолько интересная тема и настолько, опять же, актуальна на сегодняшний день о правде, о чести, о том, что мы иногда просыпаемся, когда, к сожалению, что-то вдруг осознаем, когда в нашей жизни что-то происходит. К сожалению, не очень светлые и хорошие, а в светлые и хорошие дни мы как-то быстро к этому привыкаем. Вместо нас никто нашу жизнь отдельно не проживет. Понятно, мы все вместе сила, но мы все вместе сила в том случае, когда мы сильны перед собой и честны перед собой. У виставі «Останній день літа» ви не побачите якихось високих танцювальних па. Хореограф ставив пластику пересувань героїв, допомагав їм самовисловлюватись через рух, які там часто красномовніші слів. Акцентують увагу на тому, що словами сказати складніше, звертаються до душі. Можливо, ці рухи зрозуміліші за слова. Я бачив очі виходячих тих щасливчиків, які вже були на цьому спектаклі. Вони просто виходили в тишині з широко розкритими зрачками і просто мовчали. И, наверное, что-то подумали, вспомнили, что-то, может быть, изменят в себе. До п'єси Вампілова в театрі звернулися вперше. Наскільки вдало – судіть самі.